щастя. Ми співпрацюємо з громадами. От, таким чином ми здійснюємо як і особисті перевезення, так і завдяки волонтерам. От, ми працюємо, це наша тісна співпраця. От, ми різноманітними способами намагаємося всіляко допомогти всім необхідним мешканцям Харківщини. Також ми допомагаємо військовим. На цьому тижні ми особисто взяли, покрасили Бандеромобіль, можна так сказати. От, відправили його хлопцям, які знаходяться зараз на харківському напрямку. От, він буде допомагати їм у виконанні їхніх обов'язків по захисту країни. Незважаючи на всі складнощі, ми все одно допомагаємо, робимо це все у вільний від роботи час, це все поєднуємо задля перемоги.